Далі про ситуацію на фронті поговоримо з Вадимом Васильчуком. Це депутат Київради і зараз командир взводу територіальної оборони Збройних сил України. Вадим, вітаю, слава Україні, Христос народився. Героям слава, слава мою. Отже, давайте в першу чергу про ситуацію на фронті хотів би запитати. На тій ділянці, де, можливо, ви перебуваєте зараз, що чути, як би ви могли охарактеризувати? Я зараз на Київщині, я у відрядженні, тому разом з вами чуємо про те, що насправді маємо нарешті кілька днів передишки і не маємо обстрілів Києва. А наш підрозділ на Харківщині несе далі службу, і у них, на жаль, не так спокійно, як на Київщині. Тобто проходять далі бойові дії, йдуть і обстріли, і вони, відповідно, працюють по противнику так само. Окей, тоді давайте обговоримо от ситуацію ту, яку сьогодні ми почули від оборонців Бахмута, про те, що там ніби як вагнерівці змінюються підрозділами кадрової російської армії. На вашу думку, чому так відбувається, бо так сильно потрьопані вже вагнерівці і підходять свіжі сили? Чи навпаки, чи треба вагнерівців кудись на інший напрямок направити? І чи це добре для наших захисників? Якщо ця інформація матиме підтвердження, загалом можуть бути ротації підрозділів, це стандартна процедура загалом на фронті. Тут є кілька історій. Це або стандартна ротація, це або справді бажання дати їм перепочинку для того, щоб вони мали змогу знову проводити наступальні дії. І третє, можливо, є теж, не можна виключати такий варіант, оскільки ми маємо інформацію про те, що перекидається нова техніка як на півдні в напрямку там Мелітополя, так і на півночі, що, можливо, готується перекидування цих підрозділів на інші ділянки фронту. Угу. Добре, якщо загалом оцінити, от, наприклад, зараз, от станом на там 7 січня, майже скоро рік буде війни вже, оцінити боєздатність, наприклад, там підрозділу чмобіків, підрозділу вагнерівців, підрозділу, я не знаю, чи взагалі є ще, до речі, представники так званої народної міліції псевдореспублік ДНР, ЛНР. Перший час знаю, що були досить багато таких було підрозділів, от вони так і називалися, ніби як народна міліція. От якщо ви мали досвід якось воювати проти цих підрозділів, як би ви оцінили їхню боєздатність от серед цих трьох? Хто, на вашу думку, найзапекліший ворог? Насправді я впевнений, що це залежить дуже від досвіду. За 8 років, на жаль, так звані підрозділи невизнаних терористичних організацій, які є ОРДО Луганської Народної Республіки та Донецької, вони є достатньо боєздатними, оскільки вони 8 років проводили бойові дії, отримували новий досвід, і тому їхні, скажімо так, нові навички здобуті часто навіть перевищували кадрові російських військ, оскільки у кадрових часто були досі статути, які ще з радянського часу говорили про те, як їм поводитися, і воно не завжди мало актуальність, як зараз потрібно вести бойові дії. Це, наприклад, стосується там і артилерійських обстрілів, коли з якою швидкістю потрібно закінчувати і повертатися перезарядки. Там ми мали обговорення це з нашими розвідниками про те, що часто ми стикалися з тим, що таке є такий стереотип, що начебто, що таке, якби навіть з назви, народна міліція, як ви кажете, да? Uh-huh. Але насправді вони є досить боєздатними. З приводу вагнерівців, це є величезна переоцінка колишніх таких найманців, які теж мали свій попередній досвід. Зараз, оскільки це дуже велика кількість є набраних людей, які пройшли дуже коротке навчання, вони насправді є фактично теж таким гарматним м'ясом в більшості своїй, окрім тих, напевно,
які ще є кадровиками, але їх стало набагато менше, тому що так, як їх намагалися всюди застосовувати, вони зазнали великі втрати, успішні дії Збройних сил України продемонстрували тому таку високу потребу заміни нових людей, і тому там цей дідько Пригожин бігає по фактично всім колоніям Російської Федерації, тепер каже, що зеки – це є громадянами Російської Федерації, яких треба шанувати, їм треба давати волю після відповідних участі в бойових діях, і що це, ну, я так розумію, напевне тепер у росіян приклад для їхньої нації. Сподіваюся, що після програшу у війні вони позбудуться таких дурних прикладів. А з приводу кадрових військ, аналогічно, якщо ми говоримо про частини, які не є мобілізованими, то кадрові війська на різних напрямках показували різну вилучку, а мобілізовані є набагато слабшими в цьому плані, оскільки вони не мали стільки ні часу для навчання, ні досвіду відповідно попередньо. Добре, я ще хотів би знайти з вами, зачепити тему надходжень нової зброї, зокрема техніки, яку нам обіцяють німці, американці. От мова піде про БМП Бредлі, про БМП Мардери, про легкі танки від Франції. І знаєте, я, ну, якби, ми з вами розуміємо, що умовно там 50 БМП, ну, кардинально не вирішать ситуацію на фронті. Але разом з тим, це досить позитивний сигнал. Ну, я його так оцінюю. Можливо, ви оцінюєте по-іншому. От хотів би від вас почути вашу думку з приводу постачань цієї техніки. Ну, це не просто позитивний сигнал, ми нарешті дочекалися, чекаємо також ще і танки, тому що поки що ця гусенична техніка, вона, на жаль, не має тих характеристик, які мають танки, але ми теж її дуже потребуємо. Попередньо ми отримували, як правило, радянського зразку техніку, да, якою володіли уже попередні, ну, мали з усіх сусідів її згрібали, а тепер ми можемо нарешті отримати європейську та американську бойову техніку, фактично бойові машини піхоти, які є дуже велика потреба на фронті, вони мають, я думаю, таку дуже велике значення, особливо при наступальних операціях, тому що для наступу дійсно потрібна броня, і тому це хороший сигнал, це дуже важливо, що кілька країн почали їх надавати, тому я впевнений, що цей фронт теж допомоги буде ширшим, після того, як кілька великих країн, основних гравців продемонстрували, що вони готові спільно підтримувати Україну і надавати відповідну техніку. Так, добре. А ще один момент хотів би, аби прокоментували ви. От я знаю, що є вже зрушення щодо постачання безпілотників для військ, бо зняли оці, знаєте, оцю норму, коли треба солдатам, так би мовити, шукати гарантійні листки для того, аби володіти певними безпілотниками. От ніби цю норму вже прибрали. І на вашу думку, це позитивне зрушення? Як це повпливає на стан забезпечення безпілотниками нашої армії? Ну, тут хотілося б так... Забезпечення – це коли Міністерство оборони України закуповує відповідні безпілотні літальні апарати і надає їх Збройним силам України. А те, що зняли відповідну заборону Міністерства, Кабмін зняв відповідні обмеження по ввезенню волонтерами, підкреслюю, не забезпеченням Міністерства оборони, а волонтерами та іншими громадянами свідомими, які з усіх можливостей намагаються постачати Збройні Сили України безпілотники, які є цивільними, але які показують дуже високу ефективну працю, на жаль, втрачаються через радіоелектронну боротьбу противника, то тут є питання до того, чому ми досі не закуповуємо відповідно на державному рівні таку важливі літальні апарати. Ми, тобто, маємо набагато дорожчі аналоги, які купуються або виробляються, але чомусь
те, що дозволяє на тактичному рівні мати таку перевагу нашим Збройним силам, дозволяє нам дуже оперативно передавати інформацію, під час бою коригувати її, на жаль, Міністерство оборони досі вважає неслушним, що такі потреби є. Відповідно, ми досі маємо відсутність в штатних розписах таких підрозділів аеророзвідку, і це далі все має такий, знаєте, характер. Ну, якщо є ініціатива, то у підрозділу є своя розвідка, він активний, швидко передає інфра. Якщо немає ініціативи, ну, то, відповідно, нехай воюється, як воюється. Навіть ворог визнав важливість і потребу забезпечення дешевими безпілотними літальними апаратами Збройних сил на рівні взводу, відділення, а тим паче роти. Ну, ми поки, виявляється, ще ідемо цим шляхом і мусимо переконувати і наше Міністерство оборони, я так розумію, щоб ми мали такі забезпечення, а не, ще раз кажу, колосальну роботу наших волонтерів та небайдужих громадян.